У 6-му національному фестивалі конкурсі спортивного танцю на паркеті «Різдвяні зірочки». За звання кращих у мистецтві грації та краси змагалися і маленькі танцюристи, яким щойно виповнилося 5 років, і ті, кому за 50. А розумкою фестивалю спортивного танцю стали виступи учасників хобі-класу та групи сеньорів, які вразили глядачів фактично професійним виконанням. Такий фестиваль спортивного танцю є не тільки конкурсом, а й звітом, батькам, педагогам, силами і коштами яких здобувається майстерність, дисципліна, грація чи елегантна постава. Словом, оте відчуття достоїнства, яке відрізняє професіонала бального танцю споміж інших молодих людей, що не можуть похвалитися здоров'ям і упевненістю у собі. А такі конкурси тільки відшліфовують особистість, роблять її багатогранною і яскравою. До речі, цього року організатори фестивалю вперше вирішили допустити до змагань дітей віком від 3 років. Як виняток чи експеримент, а ще для популяризації цього виду спорту. На цьому фестивалі, нашому «Різдвяні зірочки», зібралися, по-перше, всі луцькі клуби, які виставляють своїх найсильніших учасників, які проходили відбори у своїх колективах. Про високий рівень конкурсу свідчить не тільки високоповажне журі, а й присутність спортивного комісара з Києва, який має підтвердити рейтинг кожної пари у кожному з 10 обов'язкових танців на паркеті. 5 з яких так звані європейські, а ще 5 – латина. Чим вищий клас танцювальної пари, тим більше складних фігур вона має виконати. Тому дехто помилково вважає, що бальні танці не для хлопців. Навантаження тут більше, аніж у футболі. І за невимушеністю танцювальних пар – роки виснажливих тренувань. На мою думку, головне бажання танцювати, вміння не обов'язково, вміння приходить з часом. Головне – це здоров'я, підтримка близьких, підтримка партнера, з яким ти танцюєш. Сьогодні бальними танцями захоплюються фанати від 5 до 50 років, тому завжди цікаво спостерігати на паркеті і за малечею, і за поважними парами хобі-класу. На вулиці серед маси перехожих ви відразу впізнаєте танцюриста за елегантною поставою, стрункістю, легкістю ходи, бо бальні танці, як на нашу думку, не спорт, а стиль життя. Ранки свято, Богоявлення.